Привіт, друзі. Підписуйтесь на наш ютуб канал. Ставте лайк, обов'язково коментуйте. Також не забувайте про телеграм, посилання в шапці профілю. Російські регіони хочуть відділитися. У п'яти регіонах відбулися онлайн-референдуми за відокремлення від Російської Федерації. Національний онлайн-референдум про самовизначення республік Російської Федерації провели ініціативні групи з різних регіонів РФ. Голосування проходило з 16 по 28 лютого на сайті референдуму. У ньому взяли участь 5,5 мільйонів осіб. Голосували за незалежність. Кенігсберга Ленінгради область, Інгрії, Санкт Петербург і Ленінградська область, Кубані, Краснодарський край, Сибіру і Уралу. Кенігсберг 72 – 72,1% за незалежність від Москви 27,9% проти. Інгрія 66,2% за незалежність, 33,8% проти. Кубані 55,7% за незалежність, 44,3% проти. Сибір 63,9% за незалежність незалежність 36 – 36,1% проти. Урал 68,2% за незалежність, 31,8% проти. Підсумку онлайн референдумів показали дві важливі тенденції. По-перше, ідеї незалежності регіонів коренилися в суспільстві народів, що населяють Російську імперію. По-друге, російська влада боїться нас, вільних громадян, результатів нашого волевиявлення. Успішно проведені референдуми. Це тільки перша ластівка на шляху самовизначених республік. Інгрія, Аніх зберег кубань Сибір і Урал будуть вільними, заявили організатори. Варто зазначити, що багато експертів вважають, що після поразки Росії у війні з Україною країна терористка все ж розділиться на декілька частин, відновлюючи етнічні спільноти. Наприклад, впевненість у цьому висловив радник голови офісу президента Михайло Подоляк, зазначив, що Росія потерпить ще кілька тактичних поразок в Україні. Вона у будь-якому випадку буде відкинута за міжнародно визнані кордони, і після цього етнічні республіки РФ почнуть пред'являти Кремлю ультимативні. Вимоги, це об'єктивний історичний процес. і Росія через цей процес пройде. Це буде одним із обов'язкових наслідків війни. І весь всередині Росії це вже починає вимальовуватися. Зрозуміло, що ще має пройти якийсь час, і мають відбутись поразки Росії на тих чи інших напрямках в Україні. На цьому я з вами прощаюсь. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок і не забудьте перейти на наш новий телеграм-канал. Сторінки в Тікток і Фейсбук, посилання в описі.